За статистикою, майже 70% людей мають хоча б одну річ цієї крамниці. 17 серпня – День секонд-хенду. Одяг для секонд-хенду закуповується на спеціалізованих пунктах, призначених для збору вживаних речей. На пунктах прийому його дезінфікують, сортують та опісля продають. Легко знайти в секонд-хенді речі. Там є брюки, джинси, шорти, рубашки, футболки, майки. На базарі можуть бути ці речі в 2-3 рази дорожчі. Речі до секонд-хенду завозять у визначені дні. Так, потрапивши у день привозу, можна знайти для себе гарну, практично нову річ. Там деколи з'являються такі чудові речі, які навіть ніде не купиш. Я там багато речей купив. На машину собі сідушки купив з натурального хутра. Треба було мені Adidas, я купив Adidas костюм. Туфлі, я купив туфлі. Носки, я купив носки. За опитуваннями, більшість хмельничан відвідує секонд-хенд. Та все ж є люди, які їх ігнорують або ж купують там одяг лише для праці. Я більше купляю, якщо попадаю в нього речі для роботи вдома. Раніше так називали гуманітарну допомогу, та сучасний секонд-хенд – це великий вибір речей різної якості, доступний кожному.